Всім привіт! Презентую вам лад курточки лижні дитячі бренду Crivit. Є різних кольорів та різних розмірів. Матеріал 100% поліестер. В лоті є 10 курточок. Вартість лоту 4400 гривень. Ціна однієї курточки 440 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті finny.ua. Всім дякую!